Одеська область у червоній зоні тепер офіційно. У регіоні перебільшені два показники. Кількість госпіталізованих на 100 тисяч населення – 68,4%. І коефіцієнт виявлення інфікування – 22%. Зараз в області вільними залишаються 150 ковідних ліжок. Незабаром їхня кількість має зрости. Додатково виділено сьогодні 60 ліжок в обласній лікарні, які підведені до кисню. Міністерство дало добро на відкриття 90 ліжок в шпиталі інвалідів Другої світової війни. Якщо далі буде така тенденція, нам прийдеться додатково відкривати ліжка Великомихайлівки, Лиманському і Тарутино. Якщо за наступні 5 діб області вдасться знизити тривожні показники, то рішенням Державної комісії з техногенно-епідемічної безпеки регіон може повернутися до помаранчевої зони. А поки що в облдержадміністрації розробляють механізм компенсації підприємцям, які не будуть працювати через локдаун. Якщо, умовно кажучи, обласна державна адміністрація компенсує там 10 тисяч, то центральний бюджет ще 10 тисяч. Зараз опрацьовуються такі пропозиції відносно малого і середнього бізнесу. А відверто вам можу сказати, що це доволі буде навантажено на місцеві бюджети. Порушників локдауну будуть притягувати до відповідальності, а робити це та контролювати дотримання вимог буде поліція, зауважив Керманич області. І додав, що відповідне розпорядження він вже відправив силовикам. Зауважив, що у перший день локдауну свою роботу продовжили як будівельно-промислові, так і речові ринки Одеси. Розібратись у ситуації губернатор пообіцяв особисто.